Миколаївська документалістика на всеукраїнському рівні. На телеканалі «Рада» розпочалась трансляція історико-документальних фільмів «Справа номер» і серії «Реабілітовані історією». Виготовили телепродукт співробітники Миколаївської філії НСТУ. Передувала програмі серія книг «Реабілітовані історією». Відтак виникла ідея створити телепроект «Справа номер». Наразі він є унікальним і немає аналогів в Україні. Віднедавна працю у миколаївських журналістів та істориків побачили телеглядачі каналу «Рада». Цей проєкт у нас вже працює на Миколаївщині понад 2 роки, і те, що високий рівень підготовки дозволив нам ретранслювати цю серію документальних фільмів на телеканалі «Рада». Мені приємно, що колеги підтримали, вони оцінили високу роботу, тим паче до століття Української революції, з нагоди створення української державності, серія фільмів, яка вже дотягнула майже до 100 стрічок, відповідає тому рівню державної стратегії, відповідної української політики, процесам, пов'язаним з децентралізацією, декомунізацією української державності в тому числі. У кожній серії проекту окрема сторінка з історії Миколаївської області. Це копійка робота з опрацювання раніше невідомих архівних справ, які були під грифом «Цілком таємно» в архівах СБУ, МВС, Служби зовнішньої розвідки. Цих програм нам від нас вимагає час. Пролити об'єктивне світло на події в 20 столітті, розповісти про дисидентський рух, про особливості українського підпілля в період Другої світової війни, про репресії проти студентства, проти молоді, про голод 20-х, 30-х, 40-х років. Словом, про всі ті великі біди і трагедії, на які змогла пролити світло студія Миколаївського телебачення. За 2 роки існування телепрограми «Справа номер» було створено близько 100 документальних фільмів. У планах випуск нових. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.